В обласному центрі чиновники зібрали у одному залі матерів-вихователів та прийомних мам дитячих будинків сімейного типу. Подякували жінкам за те, що фактично віддали своє життя заради виховання нерідко покинутих на призволяще дітей. За зразкове виховання дітей у сім'ї, забезпечення умов для всебічного їх розвитку, виявлені при цьому турботу, піклування, високу відповідальність та з нагоди Дня матері і Міжнародного дня сім'ї нагороджуються почесною грамотою обласної державної адміністрації Баркасі Любов Йосипівна. Жінки отримали відзнаки облдержадміністрації та цінні подарунки. Мами-вихователі, у свою чергу, розповіли, що для них означає бути мамою. Я сама з Востока, мій муж з Запада. У місті ми 26 років і вже 9 років воспитуємо 12 дітей. Прошу всіх, хто не безразличний к судьбам дітей, хто має тут можливість, відкривай свої серця, приймай дітей. І Бог вас за це благословить. Серед 40 учасниць заходу і пані Олена. Маючи двох старших донечок, жінка разом з чоловіком вирішили взяти прийомних дітей. Проживає родина в Іршаві. Дві сестрички Рита та Ангеліна, 10 та 11 років. Перший час було важко поратись, однак сьогодні не уявляє свого життя без дівчаток. Жінка розповідає, один із найщасливіших днів у її житті, коли дівчатка назвали її мамою. Спочатку дуже злі прийшли, а тепер такі файні. Люблять нас, допомагають. Діти дуже задоволені, наприклад, нараз не були проти, що ми таку тут всі підтримали. Внуки їх дуже люблять. І з внуком так ходять до школи у один клас. Представники соціальних служб розповідають, держава забезпечує такі сім'ї всім необхідним. Хтось ці кошти використовує для утримання дітей, а хтось, як пані Олена, відкладає їм на майбутнє. На сьогодні в області понад 100 сімей. Саме з їх допомогою знайшли опіку, любов та житло близько 400 дітей. Ми не могли поза увагою залишити таке свято і хотілося, щоб такий захід став для наших матерів пам'ятним. І вони його пам'ятали, і суспільство розуміло, що труд жінки, труд матері є безцінним. Його не можна оцінити ні грошима, його можна оцінити тільки любов'ю і вдячністю, і повагою до мами-героїні і мами-жінки. Народити на світ, дати життя – це, звичайно, важливий крок для кожного. Однак ще важливіше – виховати, поставити на ноги, навчити бути достойним громадянином держави. І ці жінки роблять це не тільки для тих дітей, яких народили, а й для тих, що за різних обставин залишилися без рідних батьків, за що їм низький уклін.